8 тижнів тому вони вперше вийшли на сцену X-Factor, аби сколихнути країну. Мені дуже понравилось. Ви прямо такі якісь космічні герої. 2016-го X-Factor здійснив справжній прорив. Відтепер тут є місце і авторській музиці. Пісню цього хлопця тепер знає на пам'ять кожна дівчина. Скажи хоч слово. Цей хіт вже у репертуарі Антона Савлєпова. Опа, опа, тише, тише. Я уйду, ти мене услышиш. Пісня цього гурту лунає на кожній радіостанції. Сьогодні грандіозне завершення кастингів 7-го сезону і... Судді відібрали найкращих, найяскравіших. І що ж тепер буде? Скоро побачиш. Приготуйтеся до найжорстокішого протистояння тренувального табору за всі сезони. Мені цей анальниз категорично не підходить. Ні. Ми живий бенд, який грає все життя з плейбеком. У меня есть телефон в крови был. Тут. Сейчас уйдешь отсюда, нахер. Народжується. Пожалуйста, дайте нам шанс доказать, что мы можем абсолютно быть другими. Легенда. Останній кастинг щасливого X-Factor'а. Доброго ранку. А я скоро буду красива. Особливий день починається по-особливому. Антон Савлєпов ностальгує. Є одна група, в яку я влюбився з першого дня зйомок і до сих пор вспоминаю їх ежедневно. Андрій Данилко співпереживає. Вони приходять во многом не від хорошої душевної життя. Вони хочуть внимання, вони хочуть любви. Костянтин Меладзе ділиться таємницею. Я завжди приїжджаю зарані, готуюсь морально, там, понимаете, то все, і виходжу вже з такою достатньо підготовленою головою. Юлія Саніна надихає. Юль, Что тут у вас? Это моя территория. Класс, а тут регистрируют, да? Вот здесь регистрируют ребят, смотри, вот стоят с ноутбуками. А может, я зарегистрируюсь? Так уже хочется показать, как надо. Прости, у нас только талантливые люди здесь. У нас все номерки уже заняты, настоящие звезды здесь у нас. Девочки, вы распелись уже сегодня утром? Очень, распевались, да, уже. Предлагаю распеться. Я не знаю, что происходит. Отлично! Поете слаженно, хорошо распелись, молодцы! Я готова, можно починати кастинг.